Вітаю вас, шановні долиняни, мешканці нашої громади. Ми продовжуємо наш діалог із громадою, традиційну рубрику. Незважаючи на те, що міський голова буває в відпустці і зараз також знаходиться, ми знаходимо час, аби приділити відповіді на запитання і опрацювання тих моментів, про які ви пишете. Їдемо. Ганна Романенко. Питання також стосується того пішохідного переходу і тої дорожньої транспортної пригоди, яка сталася за участь. Ну, я в попередній відповіді, надіюсь, відповів на питання. Олександр, добрий день. Що планується на території Бивольного Прилинної? Там прямо зараз реставрують приміщення. Відповідав на це питання. Геннадій, по вулиці Привокзальна не працює вуличне освітлення. Полагається тому, що повна темрява. Звернулись в Комунгосп, має працювати. Сергій, прокоментуйте скандал, пов'язаний з гуманітарною допомогою, де фігурує ваш заступник, за якими морально-етичними цінностями ви підбираєте заступників. Питання дуже дивне, нема що коментувати, тому що нема предмету. Чиїсь хворі фантазії, це не означає, що так є. Микола, доброго дня. На проспекті Незалежності 7 попри дорогу прибирає замовити прибиральниця віником, царапає машину. То вже не перший раз таке було. Замініть на цьому участку прибиральницю. Не давайте інакший участок дороги, не центральний. Буду звертатись до суду на прибиральницю. Ну, наскільки мені відомо, всі наші працівники дуже старанно відносяться і до своєї роботи, і в тому числі до майна інших. Дуже дивно. Якщо у вас є дійсно такий факт зафіксований, зверніться найперше до керівництва Комунгоспу та Володимир Тарасович обов'язково відреагує, якщо дійсно таке було. Іван, доброго дня. Що буде на місці згорівшої споруди в міському парку? Пане Іван, я знаю, що там змінився власник. І новий власник, ну, буде там щось інше робити. Мені важко зараз відповісти на це питання, але однозначно дуже добре, що вперше за, я не знаю, за десяток років знайшовся добросовісний власник, який зробить там якийсь порядок, а не буде таке страхіття, як було багато років дотепер. Галина, доброго дня. У місті немає порядку з дорогами прибудинкова територія. Ми весь цих запитань щось виконали, що люди задавали. Вам задали питання за таксистів, щоб добрати кущі і паркан незалежно. Всім з боку бібліотеки вам задавали питання. Комунгосп – така сама організація, як Нова Долина. Лишень... Дивіться, всі запитання, які задаються, я доручаю відповідним службам. І вони в міру своєї компетенції, посадових обов'язків і можливості, там, наявності ресурсів їх вирішують. Зараз перечисляти всі ті питання, які були дотепер, ну, забере багато часу. Не майте ілюзії, я не маю, що всі питання от 100% можна вирішити. Або можна вирішити дуже швидко. Та в такій якійсь перспективі 2 років, відколи я перебуваю на посаді. І ще й в умовах там, 1 року ковіду, 2 року війни. Тому ну, треба розуміти, що все відразу не зробимо. Але ми максимально стараємося, і відповідні служби також максимально стараються. Що стосується порівняння там Нової Долини, Комунгоспу і так далі, зовсім інші речі. Є приватні структури, такі, наприклад, як Нова Долина, там інші управителі. Є комунальні структури, таке Комунгосп. Це різні речі. Якщо вам хочеться дійсно розібратися в цьому питанні, уникнути, підіть, будь ласка, в Комунгосп чи до нашого управління благоустрою інфраструктури, і ми зможемо вам все детально пояснити. Наш ефір і наші так, якби, часові рамки не дозволяють зараз ну, все пояснити там, детально і довго. Але суть така, всі завдання, які ну, я ставлю перед
перед працівниками, перед собою, перед структурами. Ті питання, які ви піднімаєте, ми стараємось вирішити. І вони рано чи пізно будуть вирішені. Це не означає, що вони будуть вирішені, власне, так, як каже заявник. Вони будуть вирішені в межах повноважень і так, як кажуть, наприклад, державні будівельні норми і так далі. Бо скільки людей, стільки і думок. Одному там не подобаються кущі, наприклад, або треба забрати огорожу. А можливо, вона там має бути. Тобто це не означає, що от, як хтось один написав, що це вже є аксіома і істина в останній інстанції, і тільки так має бути і не інакше. Оце я прошу зрозуміти. Людмила, доброго дня. Наведіть порядок з грядками попри вікна, колеса розставлені на проспекті Незалежності 7, центральна дорога. Пройдіться, подивіться, Чорновола 4, так само грядки попри вікна. Виділіть трактор і людей з комгоспу, щоб навели порядок з грядками. Є таке завдання, Іван Іванович, заступник, тим займається. Оксана, скажіть, будь ласка, шановні керівники міста, ви що, не буваєте у сусідніх містах і не бачите, який там великогабаритний транспорт європейський, деякі автобуси вже в Африці ніхто не експлуатує? Ви що, не можете зобов'язати перевізку встановити електронні таблички з номером маршруту спереду-зату, коли вже почнемо поважати долини, проводити якісні реформи, а не для галочки? Чудове запитання. Я переконаний, що в умовах, коли буде проводитись конкурс на наступні маршрути, будуть вказані електронні таблички. Що стосується більшого транспорту, ну, насправді я би хотів, аби так було. Щоб був він більший, комфортніший і так далі. І навіть вже пробували, наскільки мені відомо, оголошувати конкурс на такі маршрути з такими-то вимогами. Немає жодного підприємця, який би подався на такий конкурс. От уявляєте, жодного. Тому що підприємцю поміняти зараз автопарк в автобусі, тим більше в умовах війни, це нереально. Ну, треба розуміти, що відбувається. Так, ми працюємо над тим, аби, ну, в мене є таке бажання особисте, щоб перевезення були комунальні. Та, щоб була наша структура міської ради, яка буде займатися перевезенням. Зрозуміло, що за власні кошти ми не маємо таких ресурсів. Я працюю над тим, аби залучити їх, залучити європейські кошти. В цьому напрямку працюємо, проводжу переговори, як в Україні, так і за кордоном. Ну, можливо, вийде. На жаль, до цього часу ніхто цим не займався. А віддали це підприємцям, які, ну, звичайно, будуть робити так, як вигідно для них, а не так, як вигідно для міста. Тому зараз це шукається компроміс. Найдемо добре, не найдемо, ну, стараємось вирішувати, ну, на нинішній день так. А в перспективу я би хотів, щоб це був комунальний транспорт, і мені від кого не залежало. Друге, коли нарешті ви покрасите пішохідні переходи? Цікаве запитання. Зима закінчується, слава Богу, ще тиждень морози прийдуть. Ми будемо проводити ремонт дорожнього покриття там, де потрібно, бо зараз намалювати розмітку, а потім брати і засипати – це нелогічно. Тому дивіться, є певні температурні режими і певні режими експлуатації і нанесення цієї фарби. Будемо? Звичайно, що будемо. В недалекому майбутньому, коли дозволять погодні умови, температурні, і ми проведемо мінімальний ремонт доріг. Третє. По долині вулиці Облісках є багато безпритульних собак і чех-чіпів. З граями там гуляють діти, не дай Бог, вони не кисли дітей. Хто за це буде відповідати? Не один раз піднімала тему собак. Ми стараємося силами комунгоспу це питання врегулювати, наскільки можемо. Проводяться відповідні там заходи щодо неможливості їх розмноження і так далі. Питання організації притулку, воно стоїть, воно коштує декілька мільйонів гривень, яких, на жаль, зараз як ресурсу, ну, важко дуже виділити. І в умовах війни це дуже, так якби, складно. Але над цим питанням працює профільний заступник, працює комунгосп, рано чи пізно воно буде вирішено.
Четверте. На вулиці близько 24Б, дитячий майданчик весь в болоті. Будь ласка, засипте чимось або приведіть. Нехай там пограється з дітьми в болоті. Дякую, що знаю, що в мене є донька, правда, ім'я не таке, але це вже не важливо. Обов'язково приводимо в порядок всі дитячі майданчики. Якщо ви слідкуєте за сайтом нашого комунального підприємства «Комунгосп», вони висвітлюють свою роботу, в тому числі і ремонт, фарбування дитячих майданчиків, підсипку і так далі. Обов'язково звернемо увагу, і на облізки 24Б також буде підсипано. П'яте. Чому ви блокуєте жителів міста, які цікавляться життям долини? Я розумію, що ви носите критику, але цього роботи не потрібно, це з вашої сторони. Нічого не розумію. Питання. Ніхто нікого не блокує в отриманні інформації і слідкуванням за життям міста. У нас є офіційний сайт, у нас є сторінки в соцмережах, групи в Вайбері і так далі. Що стосується особистих сторінок, та це питання кожної людини, з ким йому комфортно або некомфортно спілкуватися. Міський голова відкритий для всіх. І ви можете слідкувати, в тому числі через цю рубрику, чи будь-які інші речі. Будь ласка. Тут тільки треба розділяти та особисте життя і роботу. Що стосується роботи, я максимально відкритий. Що стосується особистого життя, ну це і особисте життя. Маю бажання, висвітлюю, не маю бажання, не висвітлюю. Як і кожен, до речі. З нетерпінням чекаю відповіді на свої питання. Надіюся, відповів. Ольга, яка людина дала наказ забрати ящики з сіллю з вулиць міста? Пішов сніг, гололід на вулиці. Як тепер прибиральники посипати тротуар? Питання, я думаю, не дуже актуальне, оскільки нема ні гололіду, ні снігу. Питання до Комунгоспу і профільного заступника. Зважаючи вже на погодні умови, на температурний режим, на наявність кількість опадів, зрозуміло, що вони вчинили правильно. Максим, на Прикарпатті скорочено комендантську годину з 0 до 5. Прошу дати доручення, аби комунальки перевірили таймери вуличного освітлення відповідно до початку комендантської години. Дякую. Дякую, Максим, за рекомендацію. Обов'язково ми її десь врахуємо. Не факт, що переведемо так, як ви хочете, але ми максимально враховуємо питання світлового часу, світлового дня, погодних умов, часу, коли там наші жителі і діти йдуть там в заклади позашкілля, повертаються назад. І не забувайте, який зараз час. Аліна. Добрий вечір. Чому так пізно вимкнули вуличне освітлення 28 березня? О 20:35 вимкнули, хоча на вулиці вже ні. Для чого так часто переводити таймери? Ви повинні залишати запасом на пару хвилин. На ті дні, коли хмарно, хмарну погоду темніє набагато швидше, але бачу, ваші працівники цього не розуміють. Дякую за запитання. Був один день, коли на підстанції чомусь не вимкнулося, ну, відповідно, комутуюча апаратура. Я особисто звертав увагу керівника Комунгосп, вони їхали і увімкнули. Ну, бувають такі моменти. Нічого тут страшного я не бачу. Що стосується таймерів вуличного освітлення, хоча би було правильне розуміння. Не думайте, що звідкись взялися чудові таймери, європейські, астрономічні реле і так далі. Ми отримали, я отримав систему вуличного освітлення таку, як вона була. І в селах, і в місті. Якщо в місті є лінії, де є таймери сучасніше десь іноді, то, ну, а на інших лініях, і особливо в селах, є такі речі, де треба йти вручну, вмикати, вимикати і так далі. Десь це астрономічні реле, десь це фотореле. І відрегулювати їх або зробити їх суперсучасними зараз неможливо. Ми, звичайно, будемо модернізовувати свою систему. Я би хотів, би це було сучасна комутуюча апаратура, я би хотів, щоб це були вже сучасні і всюди
чудові там світильники, щоб була система керування, щоб ми могли в онлайн-режимі це бачити. От нещодавно я був в Чернівцях, і ми бачили, як там комунальне підприємство «Міськсвітло» організовує цю роботу. Є відповідне програмне забезпечення, є відповідна коментуюча апаратура, є відповідні там фахівці, і це робиться в такому сучасний спосіб і практично в онлайн-режимі. І то, якісь тільки частини, вони працюють над цим. На жаль, дотепер тут мало приділяли там цьому уваги. Я не кажу, що зовсім не приділяли, були і заміни, і так далі, але нам є куди рухатись. І це неможливо зробити зараз. Тому з претензіями якось трошечки обережніше. Дякую. Люба, в центрі по вулиці Грушевського, а також дворі 28 будинку, не вмикається освітлення вуличне. Десь 2 тижні поремонтуйте. Не світить також біля міської ради, можете самі перевірити. Звернемо увагу Коменгоспу. Андрій, прокоментуйте, будь ласка, будівництво ГЕС на річці Свіча. Деякі особи кажуть, що це погано. Я вважаю, що це додаткова електроенергія. Як думаєте ви? Пане Андрій, ніякого рішення, я так розумію, не прийнято Вивської селищної ради. Вони то питання зняли з розгляду, тому я не маю що коментувати. З даного приводу. Взагалі по гідроелектростанціях, в тому числі на гірських річках, можу сказати наступне. Будь-яку хорошу ідею можна споганити. Є приклади, коли, особливо це в європейських країнах, в Швейцарії, в інших, коли на гірських річках ставлять міні-ГЕС, не прямо на русло, а якось обводять. Є чудові проекти такого, і воно працює, і не шкодить довкіллю, і приносить користь. Але, на жаль, є і приклади, особливо це було у нас, десь в Карпатах, коли річки заганяють в трубу і мають катастрофічні екологічні наслідки і так далі. Я не бачив проєкту, я з ним не знайомий, я не спілкувався з тими потенційними, скажімо так, інвесторами, якщо можна так назвати, проєктантами і так далі. Я не бачив оцінки впливу на довкілля, тому мені важко прокоментувати, власне, це можливе будівництво. Але скажу так, що є і такі приклади. Я за те, щоб енергетика розвивалася, в тому числі відновлювальна, це ніяким чином не може шкодити навколишньому середовищу. І так, зміни колосальні на земній кулі, ви бачите, як людина впливає на на навколишнє середовище і на землю. Тому працювати треба, розвиватись треба, але не шкодити екології. Але це питання більше до Вигоцької територіальної громади, хоча і нас воно зачіпає, бо ми не щепотечі. Олена, що планується на місці пам'ятника радянським воїнам? Сподіваюся, що ви там не зробите пам'ятник ЗСУ, бо там є поховання. Спокійним Тарасом Лаврєвим, директором нашої художньої школи, ми говорили це ще перед війною, що той радянський пам'ятник має бути знесений і має бути там гарний або пам'ятник, або комплекс захисникам України, героям, які віддали життя. На превеликий жаль, Тараса вже нема з нами. І він віддав своє життя за Україну. Я переконаний, що те, про що ми з ним говорили, там і має бути реалізовано. І, напевно, буде. Ірина, доброго дня. Чому в долині не миють прибиральниці раз в тиждень громадські зупинки, так як у Франківську? Мені важко прокоментувати. Чи раз у тиждень, чи раз у 2 дні, чи раз у 3. Я зверну увагу профільного заступника і Коменгосп, щоб якась там робота проводилася в тому напрямку. Алла, доброго дня. Комунальне підприємство Комгос надто далеко, чого їм не дасте інше приміщення, щоб було ближче, як іти по довідку, то незручно, і болото можна надати там, де був суд в Старій долині для Комгоспу, зручно добиратись людям буде для довідки.
Дякую, розглянемо і таке питання. З ним треба безумовно радити, з самим комунгоспом, зручно їм чи незручно. Ну, можливо, їм зручно там, так? А ви кажете, що незручно. Я з'ясую це обов'язково. Сергій, чи планується встановлення по місту світлофорів, особливо на Грушевську Незалежності? Планується. Я би хотів, аби там був світлофор. Але, відповідаючи на одне з попередніх запитань, я казав, це дорога і об'єкт служби автомобільних доріг області. В них на балансі. Ми зверталися, в тому числі, щодо відновлення світлофора. Він колись там був, і якісь залишки є. Хочу, аби був він надалі. Микола, добрий день, пане мер. Це правда, що в долині буде будуватися новий завод по переробці деревини? Якщо це правда, то це супер ідея. Дай Боже, пане мер, аби такий проєкт втілити в життя. В долині відсутній завод, дуже потрібно, ми вас підтримуємо. Звертайте увагу на продажних ботів. Дякую. Відповідав вже на такі питання. Мирослава, у подвір'ї Незалежності 2 вже довший час не світять ліхтарі. Поремонтуйте їх. Звернемо увагу комунгоспу. Галина, доброго дня. Потрібно створити розділ прибиральниця з комунгоспу. Відповідає за свою територію на сайті міської ради, щоб люди знали. Я не думаю, що це на сайті міської ради треба, а в комунгоспі, можливо, так. Зверніться в комунгосп. Іван, доброго дня. На сайті був розділ «Депутати», за яким округом закріплено, де цей розділ дівся з сайту. Прошу вернути його назад. Під час воєнного стану ми були обмежили доступ до певної інформації, в тому числі там щодо депутатів, розподілення. Але я вже дав завдання, щоб на сайті така інформація була, щоб люди знали, який депутат закріплений. В принципі, виборці мали би знати, і дотепер вже пройшло трошки часу. 2,5 роки діяльності, і вже можна було би знати свого депутата. Але буде таке на сайті. Ольга, добрий день. По вулиці пана Бандери на опорі звисає ліхтар у формі кулі. Висить на проводах, може комусь впасти на голову, знаходиться недалеко від повороту, подвір'я Незалежності 10-12. Комунгоспу завдання. Микола, доброго дня. В долині на деяких будинках по вулиці з'явились паркомісця, чого засипали щебнем, але не заасфальтувати. Їх потрібно заасфальтувати, щоб зробити розмітку. Так тяжко виділити гроші з бюджету, щоб провести порядок паркомісця. Перше, робити паркомісця, йдіть гроші на асфальт. Я б теж хотів, щоб вони всі відразу стали заасфальтовані, з розмітками, можливо, навіть і накриті. Ми будемо до цього йти. Люди до нас зверталися, бо транспорту стає набагато більше і не кожен має змогу тримати в гаражах або мати ті гаражі. Тому люди зверталися до нас, щоб облаштувати такі паркомісця, бодай там щебнем, щоб не портили там зелені насадження, газони і так далі. Були випадки, коли люди самі робили. Були випадки, коли ми допомагали вже на одній з минулих, на минулій сесії, на минулому пленарному засіданні ми виділили кошти вже на облаштування, там, на асфальтування, розмітку і так далі. В одному з дворів, так? Я переконаний, так буде і надалі. Депутати по округу також можуть виділити на це кошти. Це питання благоустрою. В них цього року є достатній ресурс, в тому числі і на такі цілі. Там, з розрахунку біля 500 000 на одного депутата можна використовувати на різні цілі, в тому числі і на ті. Звертайтесь до своїх депутатів, щоб посприяли в такому. Василь. Доброго дня, шановний Дерев. Для чого в долині аеродром будувати вам захотілося літати, лише з посади? Літайте куди хочете. Тепер громада поразила, хто ви на другий термін, вам навіть не вартує. Три громада зробила виклик, повшу. Кожного є своя оцінка. Так би вартує чи не вартуєте, люди скажуть свою думку. Щодо необхідності такого об'єкту, я переконаний, що воно так і є.
І переконаний, що більшість людей також це підтримують і схвалюють. Держава дивиться в цьому напрямку, весь світ в цьому напрямку рухається, і ми також. Ну, кожен має право на свою оцінку, ви в тому числі. Василь, прочитати до кінця і передати вашим працівникам. Для чого працівники Комунгоспу пхають світильники для натрія, хлам світодіодні, лампи домашнього вжитку? В цьому підприємстві працюють некваліфіковані працівники, тому що виробник чітко зазначає, що такий світильник виготовлений для ламп ДНАТ, а не світодіодних. По-перше, лампи через це швидко ламаються, по-друге, мало світла попадає на дорогу. Підприємство не має коштів на закупівлю натрієвих ламп. Пане Василь, зверніться, будь ласка, безпосередньо в Комунгосп. Щодо цього питання. Тепер щодо кваліфікації працівників і так далі. У нас в Комунгоспу мобілізовано біля 15 працівників, зараз проходять службу у Збройних силах України. Знайти висококваліфікованих. Ну, найперше, я переконаний, що там нормальні, висококваліфіковані люди. Звичайно, є різні. Є люди ближче до пенсійного віку, тому що на таку зарплату, яка є в Комунгоспі, знайти супервисококваліфікованих молодих людей, в основному це чоловіки, воєнний час дуже складно. Я не буду говорити про якісь там моменти пов'язані з трудовлаштуванням, реєстрацією в військкоматі і так далі. Ви це все чудово розумієте. Та? І тому дивно виглядає там ваше питання стосовно кваліфікації персоналу і так далі. Що стосується там світильників, погоджуюсь з вами. Кожен світильник має свої технічні характеристики і, в принципі, він має експлуатуватися відповідно до тих технічних характеристик. Буду мати нараду із заступником зараз після ефіру, обов'язково зверну увагу. Однозначно, треба, якщо це світодіодний світильник, значить там мають бути одні лампи, параметри і так далі. Ну і там відповідне охолодження, радіатори, раз ви вже написали це, то ви розумієте. Якщо це світильник закритого типу, там для ДНАТів, чи для ДРЛок, чи для інших ламп, це інший тип, це інше охолодження і так далі. Тому тут погоджуюсь. А щодо персоналу, писати легко, ви йдіть, попрацюйте там трошечки, добре? Попробуйте так. І тоді побачите, наскільки просто, легко працювати в тій сфері. І зараз в цих умовах. Лариса. Доброго дня. На проспекті Незалежності 17. Вічне болото на смітнику. Так тяжко виділити машину гравію, щоб не було болота. Або покласти старі плити, такі як біля готелю «Карпат». На території Комунгоспу зберігаються плити з Медової алеї, або від старого фонтана позаду будинку культури покласти старі плити на смітнику і не буде болота. Надіюсь, питання вирішиться, або перестати платити Комунгоспу гроші за вивіз сміття, якщо проблема не вирішиться. Дякую, пані Лариса. Ми врахуємо ваше побажання. Тільки буде весна, будемо робити благоустрій, в тому числі і звернемо увагу на Грушевського 17. Щодо плит, дійсно, ми будемо демонтовувати оті от плитки біля колишнього кінотеатру і так далі. Ми будемо робити реконструкцію цієї площі, ставити там бруківку. Проєкт реконструкції буде, чи там концепція буде затверджена на виконкомі. Я хочу, щоб це була гарна пішохідна алея і такий простір для того, щоб люди могли відпочивати. А ті старі плити позабираємо, я думаю, вирішимо, в тому числі поставлене вами питання. Петро, доброго дня. У місті потрібно набрати бригаду косарів на літній період до осені, щоб не було проблем з покосом, напевно, трави. Бригад мало і не встигається виконувати роботу, то потрібно людей взяти на період покосу нових комунгос, тоді питання вирішиться з покосом. Дякую, пане Петре. В одному із попередніх коментарів я відповідав
на питання щодо там працевлаштування людей, особливо чоловіків, комунгосп зараз і так далі. Воно непросте, повірте, непросте. Але ну, це питання наше, благоустрою, покосу трави, і ми його будемо вирішувати. Людмила, доброго дня. На проспекті Незалежності 7 з боку бібліотеки ялинка має тріщину, терміново потрібно зрізати, і корені руйнують фундамент бібліотеці. Дякуємо, обов'язково це зробимо. Там не тільки та ялинка, і по вулиці Грушевського, от бачу ці ялинки, які біля наших магазинів, вони вже дуже старі, вони та якби і коренева система там шкодить для пішоходів і так далі. Обов'язково їх треба буде замінити. І в планах в нас є, відділ містобудування та архітектури розробили дизайн, розробили свої пропозиції, виділимо кошти, купимо нові, бо просто так забрати і залишити один асфальт – це неправильно. У місті мають бути зелені насадження, мають бути відповідної якості. Зрозуміло, вічного нічого нема. Щось старіє, щось відмирає. На його місці треба оновлювати, садити нові. Дякую за те, що звернули увагу. І щодо тієї ялинки, інших, я хочу, щоб ми цього року зробили. Спробуємо. На цьому сьогодні перелік запитань в нас завершився. Дякую вам за вашу активність. Спробуємо якусь частину вирішити. До нових зустрічей!